Верховна президія прийняла рішення, щоб власність КПУ і ЛКСМУ на території України закрити, взяти під варту. І сьогодні засідає президія Верховної Ради в даний час, в даний момент. І як сказав Юхновський, він сьогодні десь виступав по телебаченню, що буде прийнято рішення про заборону діяльності КПУ і ЛКСМУ на території України. Він бажав для України незалежності від зухвалих сусідів, грошей олігархів та безкінечної корупції. Він споруджував пам'ятники українським героям та закликав молитися рідною мовою. Одні вважали його щирим патріотом, інші називали розкольником і ультранаціоналістом. Яким був Василь Червоній насправді і як змінив життя пересічного рівнянина і навіть українця? В нашому суспільстві побутує думка, що націоналізм – це лихо, яке межує з нацизмом. Однак експерти стверджують, нічого надприродного, тим більше злочинного у любові до свого народу, землі, історії та традицій немає. Більше того, такі погляди користуються сталим попитом у країнах старих демократій. Націоналістичні політичні сили навіть в розвинених державах користуються доволі суттєвою підтримкою. Адже їхній результат може погіршуватися або покращуватись, але політичні сили такого характеру представлені більшою чи меншою мірою у представницьких органах влади. Український націоналізм має певні особливості. Мабуть, його особливості криються в тому, що українці тривалий час, зберігаючи етнічну ідентичність, не мали власної держави. Це вимагало від них певних методів боротьби, засобів боротьби. В такий спосіб, мабуть, вони відрізняються від націоналістів у давно стверджених державах, таких як Франція, Англія. Саме через націоналізм без держави, на думку істориків та аналітиків, українські прихильники цієї ідеології виглядають надто різкими та революційними на тлі інших правих течій, в тому числі і за кордоном. Вони стверджують, що наша держава, про яку так мріяли усі покоління, молода, досить недосконала, а тому потребує захисту. Багато хто не розуміє, що проти української держави, проти українців ведеться справжня війна. Інформаційна війна, війна політичними методами, енергетичними методами. І тут не може йти мова про нерадикальну позицію. Тому навіть у цій сфері можна говорити про прозорливість таку Василя Червонія, який говорив, що для того, щоб оборонити нашу державу, оборонити природу української нації, треба набагато радикальніше діяти. Однодумці Червонія стверджують, в своїх політичних переконаннях він був непоступливий. За це його поважали всі, навіть ті, проти кого часто він спрямовував свій норов. Особливо це стосується початку незалежності, бурхливих 90-х. Він, як сказати, боєць з великої букви з точки зору політики. Ну, на жаль, деколи його енергія перехлестувала ті моменти, ну, ту необхідну дію, яку треба було б робити тоді. Що його можна поважати, варто поважати, це ту позицію, яку він мав. Да, вона мені теж не подобалась, як він йде до мети. Може, десь він трошки, знаєте, перебирав, перегинав, але це його позиція була. А якщо людина має позицію, значить її треба за це поважати. Червоній фанатично цікавився минулим України. В спірних питаннях історії політик завжди відстоював проукраїнську позицію, не чекаючи офіційних визнань. І стверджував, що тільки в такий спосіб наша держава в майбутньому здобуде авторитет серед інших країн світу. У цьому кабінеті народжувалися ідеї та рішення, які, на думку політика, мали допомогти людям усвідомити себе українцями. Можливо, саме тому навколо робочого місця Василя Червонія така кількість національних раритетів, старовинних речей та рідкісних книг. Він дуже любив читати дослідження українських істориків та спогади патріотів 20-го століття. Тому під час виступів часто цитував думки різних відомих українофілів. Тільки відкрилися збереження книжок в архівах України для загального читання, Василь каже, за мене тягне, куди йдемо, Василю? Ідемо, каже, замовимо Грушевського, щоб нам з Києва сюди в Рівне привезли, щоб ми почитали Грушевського в бібліотеці в обласній. Він колись, от особливо в останні роки, він дуже часто цитував
свого земляка Тараса Бульбу і одну його фразу: «Немає значення, ким ти був колись, є значення, ким ти є зараз». І оце, мабуть, дійсно він відчував це душею. Політик бачив свою місію у відстоюванні національної ідеї, у відкритті пам'ятників та вшануванні українських героїв. І на цій ниві досяг неабияких успіхів. Дивно, що ті освічені люди, яких сьогодні немає, які керують селом, районом, не розуміють елементарної істини, що якби не ці герої, якби не УПА, то їх сьогодні, можливо, на світі і не було. І не було. Він започаткував масу різних проєктів на регіональному рівні, якими не можуть похвалитися ні один політик. Те, що він зробив для увічнення боротьби за українську державу, те, що він зробив по лінії церкви, те, що він зробив для відродження української культури, українського спорту, якщо хочете, він підтримував масово. І не тільки в себе у Рівному, він такі проєкти реалізовував по всій Україні. Верховна Рада України була другим, а тривалий час головним робочим місцем для Василя Червонія. Як депутат чотирьох скликань, він активно брав участь в українському державотворенні. Спочатку 90-х він був найактивнішим ідеологом та ініціатором проведення люстрації серед державних керівників і позиціонувався як борець з корупціонерами та хабарниками. А починав народний депутат першого скликання із найдорожчого для кожного українця. В кімнаті Василя Червонія в готелі збиралася нарідка комісія, він був членом комісії по підготовці декларації про державний суверенітет України. Був активним депутатом. Це була риса його натури. Я сказав, що він був боєць. І тому він небайдужим був. І зрозуміло, що він завжди був на тих ділянках і на тих напрямках, де вирішувалась доля України. Найбільше суперечок, діаметрально протилежних оцінок та неоднозначного сприйняття суспільством викликала діяльність політика в церковних питаннях. Адже радикалізм щодо церков провокував гучні конфлікти, які часто призводили до фізичного протистояння людей. Але у Рівному нині діє храм, який тісно пов'язують з його іменем. Спорудження цього витвору сучасного православного зодчества зініціював Василь Червоній. Він переконував, українці поруч з іншими народами повинні молитися рідною мовою, адже так заповіли у Біблії. «Міцна держава немислима без власної церкви», – проголошував він. Це було ще одним з незмінних переконань політика. Він хотів, щоб по всій Україні все-таки відкривались церкви Української православної церкви Київського патріархату. Це його ціль, це його мета, це його життя, це його енергія, це його сила. Це друга його сторона цього державницького погляду на відродження українства через духовність і через власну українську національну церкву. І він цій справі приділяв дуже багато уваги, і я вважаю, що це дуже правильно. Постійно критикуючи владу, Василь Червоній водночас до неї прагнув. Вона була йому потрібна, щоб довести значимість національної ідеології та спробувати втілити власні переконання у життя. Ця мрія збулася. У 2005-2006, трохи більше року, він був головою обласної державної адміністрації. Фактично, на цій посаді він здійснив свою давню мрію про люстрацію, замінивши на Рівненщині практично усіх керівників різних рівнів – від області до району. На думку багатьох експертів, це було його найбільшою помилкою на посаді державного менеджера. Адже на заміну кваліфікованим фахівцям, нехай і з іншими політичними переконаннями, часто приходили люди, віддані йому особисто, але непрофесійні та недосвідчені, які подекуди дискредитували і нову владу, і її очільників, і саму національну ідею.
Саме це і було підґрунтям для критики його діяльності в якості державного менеджера. Хоча однодумці вважають, що він все робив правильно. Саме тоді, якщо говорити про духовність нашої області, то і монастир на Гурбах був закладений, перший камінь розпочалось будівництво, і монастиря, і пантеону. І попри всі обіцянки наступної влади, пантеон так і не завершений. А я собі думаю, що як би ми не говорили, якби так сталося, що Василь би пропрацював 5 років, то однозначно пантеон на Гурбах завершений був би. Це було і будівництво доріг до населених пунктів, це була і газифікація населених пунктів. Тобто він займався абсолютно практичними речами. Друзі та знайомі стверджують, Василь Червоній вимагав великої віддачі справі і від себе, і від оточуючих. Але для підтримки його ідей серед населення цього було мало. Багато хто схильний вважати, що саме радикалізм Червонія заважав йому збільшувати число своїх прихильників, а відтак і мати достатню особисту підтримку на місцевих виборах. Борючись за крісло мера у Рівному у 2002-2008 роках, він не отримав і 20% голосів. Не дивлячись на досить щільний графік роботи, політик викроював час і для сім'ї. Робив це із задоволенням, адже по-особливому шанував родинні принципи. Його дружина Лариса згадує, що Василь Червоній не обговорював своїх службових та партійних справ вдома. Зате охоче спілкувався на усі інші теми. А у справах сімейних цей жорсткий політик, як не парадоксально, завжди дослухався до її порад. В сім'ї він був дуже ніжним і дуже добрим. У вихованні доньки він, правда, був жорстким. Висував до неї дуже великі вимоги. Можливо, це деколи якби позначалось на їхніх стосунках. Але з іншої сторони, він був дуже ніжним. Дуже любив свою доньку, дуже любив. А в сім'ї був завжди, я можу навіть сказати, кумедним, веселим, добрим. В компаніях був душею. Про його різні уподобання говорять і соратники. Рибалка, шахи, обговорення літератури сучасної і попередньої, Шевченка. Вивчали на пам'яті, хто що міг, кожен раз якийсь куплет хто-небудь добавляв. Дуже любив про рибалку балакати. Про спорт, ну це де? Такі бойові мистецтва, бокс він любив, футбол, коли чемпіонат України, ми навіть по дорозі заїжджали до такий депутат Бондаренко, це його колега, коли не встигали до Рівного, заїжджали, дивилися там між Рівним Києвом матчі за участю збірної України. Василь Червоній мріяв об'єднати родину докупи. Зібрати більшість родичів він таки зумів. Але сталося це саме в той трагічний останній день його життя. Однодумці вчилися у нього любити батьківщину. Опоненти поважали за вірність поглядам і твердість позиції. Подальша історія і Рівненщини, і України вже буде писатися без його участі. Україну.